Вікно – не просто архітектурна деталь будинку, але й потенційна небезпека, яку більшість батьків недооцінюють. Нерідко про дитячу безпеку задумується лише тоді, коли в сім'ї вже стало лихо. Як захистити дитину від падіння з вікна, дізналась наша журналістка Ася Хазова. 11 повідомлень про падіння дітей з висоти надійшло за останні півроку. Ці дані Головного управління Національної поліції Києва. Два випадки завершилися загибеллю дітей. 9 малюків отримали травми різного ступеня тяжкості. Головна спеціалістка Київського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді розповіла, що навіть у благополучній родині, де батьки доглядають за дітьми, у будь-яку хвилину малеча може опинитися на вікні. Була історія, коли дитина з багатодітної родини благополучно випала з віконечка, допоки мама заплітала косички сестрі. Отам лічені хвилини відбулося. Якщо говоримо про маленьку дитину, яку залишили саму вдома, саму в кімнаті, відкрити вікна, да, ми можемо говорити, що батьки не оцінили, не продумали, не забезпечили безпеку дитині. Відповідно до законодавства, батьки можуть нести як адміністративну відповідальність, передбачену статтею 184, так і кримінальну за статтею 166. Любов Лоріашвілі зазначила, що про безпеку дітей слід подбати завчасно. Дуже цікава тенденція. Коли ти заводиш кота, той, хто тобі кота віддає або продає, наприклад, волонтери, вони завжди дивляться на вікна. Чи є у вас сітка, щоб кіця не випала з вікна? Коли народжується дитина, ніхто не перевіряє, чи є сітка на вікні. Да, всі думають, що дитина не полізе, я за нею дивлюся. Іван Богдан, експерт у віконному виробництві, розповідає, що у вікнах, які монтують у сучасних багатоповерхових будинках будь-якого класу комфорту, по замовчуванню немає елементів захисту. Якщо людина самостійно замовляє вікна, занадто мало уваги звертають на це питання як продавці, так і самі покупці. Якщо є бажання поставити захист на вікно, аби дитина не змогла його відкрити, але дати можливість вікну нахилятися, і існує такий спосіб. Внизу вікна можна встановити спеціальний замок дитячої безпеки, навіть коли воно вже вмонтоване в будинку або квартирі. Якщо я закриваю цей елемент на ключ, він один універсальний і може підійти до всіх дитячих замків, які стоять на всіх вікнах, то у цьому випадку не можна буде відкрити вікно, але можна буде без проблем його нахилити на провітрювання. Наступний варіант віконної конструкції потрібно завчасно замовляти на підприємстві-виробнику. Ця спеціальна віконна система працює у парі зі спеціальною ручкою з ключем. Ручка з ключем заблокована з самого початку, відкрити її не можна. Але можна розблокувати ручку з ключем. У цьому випадку ви повертаєте ручку і вікно нахиляється на провітрювання. Відкрити повністю вікно без ключа неможливо. Тобто кожного разу, кожного дня ваша віконна конструкція закривається і нахиляється на провітрювання. Якщо необхідно прибрати зовні, помити вікно, ми вставляємо ключ, повертаємо ручку вгору, і після цього вже можна відкрити вікно повністю. Третій варіант дає можливість залишити вікно у зачиненому стані, нахиленому. Також вікно можна поставити у режим комфортного провітрювання, тож дитина не зможе його самостійно відчинити повністю. Якщо дитина захотіла би відкрити таке вікно, то це не дозволить зробити механізм, який вбудований в саму конструкцію. Відкрити повністю, не розблокувавши його ось тут, неможливо. У Європі існує норма, яка зобов'язує у приватних будинках та квартирах мати інстальовані системи, які контролюють рівень мікроклімату. Система, яка самостійно відчиняє і зачиняє вікно, регулюючи мікроклімат, і одночасно вона буде заблокована, аби дитина не змогла її відкрити. Такі вікна можуть встановити й українці. Момент, коли ви натискаєте сенсорну кнопку з підсвіткою, віконна конструкція виїжджає назовні по всьому периметру і запускає свіже повітря приміщення. І коли натискаєте ще раз, вона закривається. В режимі автоматичного провітрювання вона це робить сама і кожної години на 10 хвилин відкриває і закриває вікно. При цьому, якщо така віконна конструкція буде замонтована в дитячій кімнаті, то дитина не зможе це вікно відкрити повністю, тому що кнопки, які відкривають вікно повністю, будуть для неї заблоковані. В Україні існує документ «Пристрої блокування вікон та дверей», які не уможливлюють відкривання їх дітьми. Проте він поки у нашій державі має лише рекомендаційний характер. Іван Богдан розповів, що його компанія працює над тим, щоб він став обов'язковим. Важливо зазначити, що ціна на віконний дитячий захист стартує від 200 гривень і сягає 1000 євро. Іван Богдан також поділився, що за статистикою їхньої віконної компанії на 100 вікон, аби було одне вікно замовлене із захистом. Каже, зазвичай
Зазвичай про це задумуються, коли у родині стається лихо, тому краще подумати про захист дитини заздалегідь. Ася Хазова, Сергій Краснощок. Новини «Правда тут».